Знімаємо вже, да? Да. Дорогий Богдан. Це я. Ми зараз гуляємо, я Миколу. Ну, да. Ти кому ти йдеш? Вже правнукам або дітям розказуєш? Я не знаю. Хорошо. Свят. Ми зашибісь гуляємо. Звісно, ти кожен раз мені так офігенно предлагаєш гуляти, поки я тобі перше позвоню. Нормально. Нормально. Ще я на тебе обіжена. А, ми сьогодні грали з ним теніс офігенно. Да, ну я граю в теніс, а ти бачу. Ні, я грала теніс. Да. А, він не вміє грати теніс. Да, не знаю, мене так близько. Я не плачу. Да. Все ж таки треба сказати. Що тобі ще на камеру сказати? Що ти хочеш мені сказати? Ти хотіла відео знімати, але... А, ти що? А може ти щось не скажеш на камеру? Це мій план сюжет, я буду дивитися, а ти не будеш дивитися. Ну, блін. Привіт. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Да, і успіхів у навчанні. Да, а, він завтра, ну, так, йому завтра в коледж. Зараз я ще обіжаю. Я тебе маю право обіжати. І ще я вже в цих поділочних тімбах, да? Можеш зняти мені. Що? Я тебе знімаю, прикольно, я тут щось розговарюю. А Міша запитав колись? Це так темно стало. А, мені ж так класно. На ти все пожелала, все шахтило. Да? Не виключай. Ні. Ну, передала тебе Арсену привіт. Він може... Снімай. Так, щас. Шановний Арсен. Во. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів у дівчат. А, у навчанні? Ой, успіхів у навчанні. Ти 2 метри росту. Ти 2 метри росту, так? Ну, менш, чуть-чуть. Ти чувак зашибісь. Ну, такий якось. Я нічого. А так зробити? Чи, ну, ладно, хай так. Та за щось друге походу. Побажай йому щось. Я побачу, я вам кажу, відео з Яною. Не показуєте відео з Яною? Ну показуй, він не спугається ще. Кого мене? Я не бачу. Мене. Як не можете іспугатися? Подивіться, яка стрьомна. А я ще так взяв. А так таке чувство, що в мене, коротше, Брежнєв. Я Брежнєв. Брежнєв. А це все? Дивись, в мене зуби такі великі. У нас широкі. Такі. Ти такий мілашка. Десь, я на тебе тисяю. Десь, в мене глаз великий. Ти теж, десь. Це взагалі на відео, як все це робити? Да. Ну, ти вже 3 хвилини бавишся. Ти можеш і скажеш, як всі Арсену. Арсен, зіка. Я на цій рукою. Ну, ладно. Він тебе не любить. Хто мене не любить? Мене всі люблять. Прям всі? Ну, одна мама тебе любить. Так темно. Тільки одна мама любить. Добре. Так? Ні, давай ще поговоримо. А що таке ще поговорити? Не знаю, Арсен, Арсен що любив? Що він любив? Дєва? Арсен, пойми, дівчатки бувають погані. Ну, не зашибісь. Ну, дєпонько, він зашибісь. Дівчатка нормальна є, так. Він похожий на дівчатку. Ну, а він навчі краси. Ну, це обов'язково, так? У мене мало знайомих, які ногті красні і тоналкою пользуються. І ще вдягають жінські вещи. Блін, а чого ти себе знімаєш? Ти егоїст, що ли? На. Ні, я не годі. Понятно. Це стрьомно. А і все. Такий білий. Ти все сказала? Ні. Що? Я тебе не вернусь. Боже, Денис. Я испугалась его.